36 кращих знавців української мови та літератури приїхали до Бориславського педагогічного коледжу, аби взяти участь у другому турі предметної олімпіади. Завдання, як стверджують студенти, були нелегкі, проте так цікавіше. Можна не лише закріпити набуті знання, а й визначити планку, до якої варто прагнути, щоб бути не тільки серед учасників, а й здобути перемогу. Подробиці далі у сюжеті Олени Поліщук. В Україні неспокійно, а науковці кажуть, що головна причина негараздів – відсутність, як наслідок пропагування національної ідеї. Мабуть, єдині, хто може виправити ситуацію – навчальні заклади, коледжі, котрі готують гуманітаріїв, викладачів. За період існування, а це більше 80 років, Бориславський педагогічний ніколи не відступав від традицій і виховував майбутніх вчителів на кращих прикладах знаних особистостей патріотів. Саме у рік відзначення 200-ліття великого співця українського народу Тараса Шевченка бориславцям дісталася почесна місія приймати учасників другого туру олімпіади з української мови – студентів південних регіонів держави. З 14 навчальних закладів кращих знавців мови прислали виборювати перемогу з 8 областей. Хвилювання для розумових занять – річ звична, бо у критичний момент може вилетіти геть все. Однак діти впоралися і з собою, і з поставленими завданнями. В рік 200-річчя вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, кобзаря українського народу, ми проводимо і приймаємо олімпіаду з української мови. Я думаю, це не випадково, це дуже знаково. Ми південний регіон, знаходимося на півдні України, розуміємо прекрасно значення нашої державної мови, значення і можливість вивчення майбутніми вчителями початкових класів, які дають початок саме закладки знань у школі будь-якій дитині. Що саме головне джерело знань – це рідна мова, це культура рідного народу. І тому якраз сьогодні ми можемо, маємо можливість і показати ці знання. Я, звичайно, хвилювався про те, було дуже приємно бути тут, так бути присутнім тут. Дуже приємна атмосфера тут, привітні люди. Це дуже було класно. Хочу подякувати їм. Все сподобалося, житлові умови прекрасні. А завдання? Завдання, можна сказати, так. Коли важче, тоді цікавіше. Вишиванка – це дуже символічно. І на олімпіаду з української мови просто неможливо прийти не у вишиванці. І також вишиванка показує багатство нашої української культури. І тому я вважаю, що повинна бути на сьогоднішній день така мода. Це велика відповідальність за те, що ти представляєш свій навчальний заклад. І тому до цього треба серйозно відноситись. Треба готуватись. Коми і крапки не змінять світ, проте запросто можуть змінити зміст речення. Щоб слово лікувало, а не вбивало, треба досконало володіти правилами. Учасники олімпіади, стверджують члени комісії, добре підготувалися, люблять і розуміють слово. Дуже цікаві розроблені завдання, які дійсно охоплюють рівень знань студентів із багатьох напрямків української мови. І слід сказати, що студенти дійсно добре справилися з завданнями, в основному володіють і нормами граматики, і морфології та інших розділів мовознавства. Для гостей у коледжі підготували цікаву концертну програму, де читали вірші Шевченка англійською, звучали українські народні пісні, провели квест на знання творчості кобзаря. Дуже вдячні вашому навчальному закладу, який зумів ось в таких важких ситуацій зробити все для того, щоб було добре. Вважаю, що це їм вдалося. У нас велике майбутнє у нашої держави, у нашого народу з таким прекрасним молодим потенціалом, який сьогодні виходить з стін педагогічних навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Олімпіада закінчилася. Перемогу здобули кращі, проте розчарованих не було. Натомість з'явилося бажання до нових знань.